Вітаю у студії інформаційний марафон «Непереможний вітер». Ми працюємо, аби ви отримували лише перевірену інформацію, тож просимо підписуватись на наші соціальні мережі, радити нас своїм друзям та подругам. Сьогодні у нас в студії Євген Жерді, куратор проєкту «Творчі волонтери». Женю, привіт. Привіт. Ну, по-перше, комплімент твоїй засмазі, Женю. Засмага так дійсно класна, тому що творчими волонтерами виходимо, ну, знаєш, така вона не морська, а сільська, як то говорять. Це засмага «Літо 22». Так, це засмага справжнього волонтера. Женю, не перший місяць ми бачимо на вулицях, що співають співаки і співачки і збирають гроші. Знаємо, що це ваших рук діло, в тому числі і Кропхабу. Розкажи, будь ласка, як з'явилася така ідея, чому вона взагалі виникла, ну і в кого? Ідея з'явилася надзвичайно просто, оскільки з 24 лютого почали активно волонтерити, працювати, пакувати, шукати, відправляти все, що необхідно нашим військовослужбовцям на передову. І в процесі нашої роботи ми зрозуміли, що творчі люди мають якось використовувати свій талант. І таким чином зародилася ідея створити акцію «Творчі волонтери. Наближаємо перемогу разом», яка ініційована мною, Кропхабом, громадською організацією Кропхаб, і також громадською організацією «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». І в результаті це переросло в такий великий, грубо кажучи, велику таку спільноту, яка зараз працює і досить успішно, і великі суми приносить для того, щоб купувати необхідні речі, необхідні всі штукенці військові для наших ЗСУ. Чи складно реалізувати було цю ідею, тому що ми, ну, я особисто собі уявляю, що треба домовлятися з місцевою владою, отримувати якісь дозволи, чи умовно легально ви працюєте, да? Чи офіційно все? Працюємо легально, і домовлятися було, ну як, не те, що складно, це потрібно було робити, тому на той час, на 30 березня, мабуть, ніяких масових заходів не було. В принципі, ми і не анонсували цю акцію як масовий захід, оскільки, грубо кажучи, працювали як вуличні музиканти. І для того, щоб не було скупчення народу, оскільки повітряні тривоги дуже часто вмикалися, під час яких ми зупинялися, розповідали, де найближче сховище, де люди можуть піти, заховатися, скажімо так, від повітряної тривоги і від цього, що може за неї слідувати. Дозволи в міської ради, точніше місцевої влади, ми взяли дозволи за допомогою Кропхабу, за допомогою громадської організації «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького». Домовились з облдержадміністрацією, все підписано було, анонсовано, о котрій годині був прописаний таймінг, що там взагалі буде. З часом у нас вже з'явилася сувенірна продукція, повністю всі пункти, які в нас з'являлися і якими ця акція обростала, вони всі прописані, і влада була повідомлена, що ми будемо робити і для чого це буде робитися. Угу. Так скільки коштів вдалося зібрати за цей період? Бо це дуже цікаво. Ну і, звісно, на що ви їх збирали? Власне, за цей період, мабуть, з 30 березня до сьогоднішнього дня ми зібрали майже півмільйона. Це десь 480 тисяч. Ну, це така досить серйозна сума. Ми не очікували, що така сума буде. Ми думали, ну, хай там 3, 4, 5 тисяч. Але з перших днів, коли почали виходити на вулиці Театральна, Дворцова, то збирали орієнтовно там 7, 10, 12. Потім вже, коли вийшли до депоту, до торгового центру, там вже пішли прям величезні суми. Це і 20, 25 тисяч, 26 тисяч. І це досить так підбадьорило, дало сили і наснаги працювати далі, тому що розуміли, що дуже швидко збираємо, і не зважали ні на втому, ні на моральну, ні на фізичну, працювали, тому що знали, задля чого. А працювали для того, щоб купити необхідні автівки для наших військовослужбовців, для того, щоб вони виконували бойові задачі. Дві автівки вже купили, вони вже працюють на нашу перемогу. І далі збираємо, я думаю, потреби, в принципі, у нас великі. Завжди потрібні тепловізори, і оптика, і прилади нічного бачення, і автомобілі, і дрони. Тобто в нас є вже певна сума, яку зібрали після того, як купили дві автівки. І по потребам, по найнагальнішим потребам, мабуть, будемо дивитися, що потрібно все ж таки реалізувати на ці кошти. Ну, сума дійсно така
амбітна і дуже приємна. Я тобі скажу, я зараз, сказав цю суму і такий, думаю, ну реально круто. За рахунок співу, да, умовно співу, там іноді якісь там танці, сувеніри. Але тут потрібно віддати належне нашим людям, які долучаються, які не проходять повз, а долучаються, кидають кошти, тому що це, мабуть, не про мене, не про CropHub, це, мабуть, про творчих людей, які співають, танцюють, грають на музичних інструментах, і про тих людей, які перехожі, які наші містяни, які внутрішньо переміщені особи, це, мабуть, більше про них. Про те, що ми вже 100% склалися як нація і працюємо всі разом на свою перемогу, підтримуємо один одного. З приводу співаків і співачок. Це не аматорське дійство. Коли я проходжу повз, неодноразово ми знімали цей ваш проєкт, вашу ініціативу. Це ті люди, це професійні виконавці нашого міста, які мають освіту, там працюють у сфері музики або просто знані, відомі вокалісти. Аматорів я там не бачила. Умовно, якщо я тобі підійду і скажу: «Женя, а можна я заспіваю пісню?» Що я тобі скажу, звичайно, співай. У себе вдома. Ви нас інформаційно підтримуєте, співайте хоч всім вітром. Що треба для того, аби спробувати себе, аби ось долучитися до проєкту «Творчі волонтери»? Чи це закрите коло і умовно, чи може там людина без слуху, без голосу, да, там, давайте я буду співати пісень? Скажу так, що на початку нас було орієнтовно 15-20 чоловік, виконували свою роботу на творчих волонтерах ті люди, ну, з ким по роботі був знайомий в своїй сфері, а потім почали активно писати ті, хто хоче долучитися. Це і музичні школи були, це і музичний коледж, і філармонія обласна, і театр і наш. І Дюц, я бачила, колективи. І Дюц був. Тобто багато колективів, гуртів нашого міста, професійних виконавців. Але все ж таки ми надаємо можливість виступити і аматорам. Чому надаємо таку можливість? Тому що, ну, зрозуміло, заздалегідь якось домовляємось, якісь відео кидають, якийсь репортар стараємось більш-менш підібрати, тому що пісні у нас україномовні, зарубіжна естрада. Ну, зрозуміло, що без російськомовних це якби головна умова. Намагаємося задіяти навіть аматорів, оскільки це невеличкий поштовх для їх подальшого розвитку, і це також якби є частиною цієї акції, ідейною частиною цієї акції. Чи бувають такі випадки, коли просто перехожі хочуть: «Дайте я буду співати, бувають, дайте мікрофон»? А ми не даємо. Ви не караоке. Бо ми не знаємо, що вони можуть заспівати, що вони можуть сказати, і ми не караоке. Це чергове підкреслює, все ж таки, не дивлячись на те, що це вуличний, да, такий проєкт, що це співаки співають на вулиці, це дійсно професійне таке видовище. Тож дякую і тобі за цю планку, тому що приємно, коли ти йдеш повз, чути приємний голос, красиву музику або там слухати голоси дітей. Женю, на що збираєте зараз? І, можливо, ти проанонсуєш якісь проєкти CropHub, Міру 2.0, бо ми знаємо, що всі кошти, які зараз вилучаються з ваших спільних проєктів, вони всі йдуть на потреби ЗСУ. Що цікавого планується? Ми стараємось зараз в будь-яких сферах долучитися, бути дотичними для того, щоб максимально охопити все і максимально великі суми зібрати. Це і спорт, це і розважальні заходи, це навчальні заходи, тобто максимальне розгалуження йде. І зараз збираємо, мабуть, більш всього, що на дрон, який коштує 10-12 тисяч доларів, тобто 5 тисяч доларів військові самі вже зібрали, а нам потрібно трішки ще постаратися і докласти суму. В Мир 2.0, що від CropHub, це літній майданчик CropHub «Літо в камуфляжі», на цьому майданчику відбуваються різноманітні заходи. Це майданчик розумного дозвілля, куди може прийти кожен, долучитися, проявити навіть себе, адже там відбувається багато майстер-класів, які корисні як і для дітей, так і для дорослих. Якщо хтось, можливо, не пробував себе ніколи в танцях, в написанні картин, в читанні поезії, тобто це все можна реалізувати зараз. Тож долучайтеся, не жалійте своїх ресурсів, та й просто
час гарно відпочивати і, як ти кажеш, розумно. Женю, вже ніхто не сумнівається в нашій перемозі, ми просто мовно рахуємо щодня, наближаючи цю перемогу. Але для кожного якийсь власний секрет, те, що ми спостерігаємо, говорить нам про те, що от ця нація дійсно гідна цієї перемоги, так і буде. В чому секрет нашої перемоги з твоєї точки зору? Секрет нашої перемоги? Проста банальна відповідь, але в людях. В людях, які вільні, які незалежні, як і наша країна. Ще раз дякую тобі і за цю розмову, і за ту роботу, яку робиш і ти, і творчі волонтери, і Кропхаб Емір 2.0. Просимо вас, глядачі, підтримувати такі прекрасні волонтерські проєкти, ініціативи, долучатися і творчо, і по можливості фінансово. Давайте разом наближати нашу спільну перемогу.